Винуватцю смертельної ДТП на пішохідному переході повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Це кадри страшної ДТП, що сталося напередодні близько 15-ї години в Києві на проспекті Академіка Паладіна. На пішохідному переході водій вантажівки «Рено» збив велосипедиста та одного із пішоходів, що в цей час переходили дорогу. Як можна побачити на відео, в цей час горіло червоне світло для автомобілів. За словами свідків, кермувальник начебто відволікся на телефон і буквально влетів у людей. Велосипедиста відкинуло у бік. Від отриманих травм він помер у кареті швидкої допомоги. Пішохода, якого також зачепило, у тяжкому стані госпіталізували. 24-річного водія «Рено» затримали на місці. У поліції розпочали кримінальне провадження. Слідчі за погодженнями з Київською міською прокуратурою повідомили водію про підозру та подали клопотання до суду щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У рамках досудового розслідування правоохоронці встановлюють усі обставини та причини цієї смертельної автопригоди. Наразі чоловіку загрожує від 3 до 8 років ув'язнення з позбавленням водійських прав на 3 роки або ж взагалі без права на подальше кермування.